Часті паводки, які завдають збитків населенню та господарству, та аномальна нестача води, що призводить до зміни водного режиму та погіршення її якості. Проблеми, пов'язані зі стихійними лихами, обговорили експерти за круглим столом в Ужгороді. Ми визначили зони ризику. Зони ризику для міста Ужгород, зони затоплення, причому використали самі сучасні методики. Коли розглядали на засіданні комісії Міністерства надзвичайних ситуацій, ні одне місто України не має такої матеріалів по зонах ризику і зонах затоплення, такої точності, такої якості. Оце все, що ми мали, лягло у базу даних для того, щоб попрацювати над іншим екстремумом. Це тоді, коли немає води. Реалізація українсько-словацького проєкту «Спільні заходи із запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж, флут Уж» на завершальній стадії. Басейнове управління водних ресурсів річки Тиса – головний бенефіціар, фахівці якого працювали над ним 5 років. Передбачав кілька напрямків реалізації, зокрема, це розробка зон затоплення, зон ризику для цілого басейну Ужа і для міста Ужгорода безпосередньо. Ми цей захід закінчили, розробили карти. Ці карти всі роздали територіальним громадам, які проживають у басейні річки Уж, для того, щоб вони їх враховували при своєму плануванні. Друга задача, яка стояла у нас, це розробити техніко-економічне обґрунтування, яке б давало можливість розвиватися в межах міста по двом напрямкам також. Це перше, це протипаводковий захист розглянути, і другий – це питання в період маловоді. Сучасні інформаційні технології застосували для управління паводковими ризиками та обводнення у спільному транскордонному басейні річки Уж. Мова про водозабір площею 2750 квадратних кілометрів території двох країн – України та Словаччини. Експерти кажуть, тут проведені топогеодезичні та гідрологічні вимірювання сучасним обладнанням, аерофотозйомку, створено ортофотоплани та цифрову модель рельєфу, а ще розроблено гідродинамічні двовимірні моделі для побудови різних сценаріїв розвитку паводкових ситуацій. Розроблено проєктну документацію, яка передбачає створення підпору і таким чином створення в межах міста такої маленької ємності води. Це споруда не стаціонарна, це споруда регульована, вона під час паводків практично лягає на дно і паводок пропускається без проблем, а під час маловоддя ця споруда піднімається, створює підпор в середньому на 1,25 м, максимальний підпір може бути 2,5 м і трошки більше метра. Плюс, окрім того, що обводнюється саме місто Уж, сама річка Уж, є можливість заводнити паркову зону і старорічя, яке проходить через паркову зону. Розробка проєкту завершена. Наразі очікують висновок будівельної експертизи. 22 серпня проведуть конференцію, де презентують результати. І далі проєкт передадуть Ужгородській міській раді для реалізації. Дуже вірив, що нам вдасться її завершити, бо дуже багато було палок в колеса ставили, дуже багато і активних людей, я їх так називаю, і організацій, бо всі думали, що дане питання є комерційне, і на місці на річці Ужгород Уж буде встановлені якісь певні ГЕСи, і тут все якось меркантильно входило, що хтось в тому щось замішаний, а не на благо міста. Головний архітектор Ужгорода подякував фахівцям за пророблену роботу та дослідження. Зараз розробляється генеральний план міста, і оці всі напрацювання, вони в першу чергу війдуть в генеральний план, і ми будемо бачити всі питання проблематичні, які ми маємо врегульовувати під час проєктування і планування, під час надання земельних ділянок, під час будівництва. Всі показники, які планувалися поетапно, були зроблені, і дай Бог, щоб ми чим швидше отримали експертизу по даному проєкту і далі рухаємося по запланованій мапі, щоб ми могли завершити і в найближчий час сама річка Уж була повноводною, і щоб ми тішилися тим, що вона дійсно є містобудівним утворюючим фактором
нашого міста. Проєкт грантовий, його реалізували за європейські кошти у рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020.